Доброго дня! Сьогодні за допомогою функції VideoPic я вам розкажу, як під час відео можна робити фотографії. Робимо відеозйомку і зразу можемо фотографувати. Після цього робиться збереження відео, заходимо. Ясно, що є відео і є фотографії. Якщо вам, наприклад, якась фотографія не сподобалась, можна зайти ще раз у відео, яке ми вже зазняли, і знову поробити фотографії. Все, дякую всім за увагу, до побачення.